Понад 40% ДТП із загиблими та потерпілими саме через перевищення швидкості. Така невтішна статистика на дорогах спонукає замислитися водіїв, дотримуватися правил дорожнього руху, щоправда, не всіх. Тому з 11 серпня на автошляхах України запрацювали півсотні комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Мужчини, напевно, боженьки в ряд, бо я потихеньку їжджу. Ну, а мужчини, напевно, так. Ну, зараз добре, що тут на Минанській поставили оці трошки на переходах підвищення, і це дуже супер. Кидають надію. Це дуже буде супер. Тоді буде так. Тоді буде добре. Буде дисциплінувати. Тут багато шкіл, багато садиків, і дійсно багато дітей, що переходять, і буде навчальний період, і треба таке. Тут багато садочок, тут треба акуратно їздити. І цей відрізок дороги, він саме найбільше аварійний. І тут збивають людей. Тут дуже багато дітей, тут не можна розганятися. Тут треба їздити дуже акуратно. Мені бити це дуже ефективно. 31 комплекс автоматичної фіксації правопорушень, які працювали до повномасштабного вторгнення, наразі відновили свою роботу по всій Україні. Решта, а це майже 20 приладів контролю, запрацювали вперше. Два з них у місті Ужгород. Дві камери на даній ділянці. Це вулиця Минайська у нас на перехресті з 8 березня, а також на перехресті з вулицею Пестеля. Мета – це зменшити аварійність. Звісно, що спрацьовує практика. Взагалі досить ефективна і показує, що це зменшує аварійність на цих проблемних ділянках. І, відповідно, Даний комплекс є ефективним. Ще два нових таких комплекси запрацювали на автошляхах державного значення на території Закарпаття. Запрацювали на території Закарпатської області 4 комплекси автомобільної фіксації швидкості. Це М08, об'їзна міста Ужгород, 7-й кілометр. Також Н09, це сполучення Мукачево-Рогатин. До цього моменту, з початку повномасштабного вторгнення, ці комплекси не працювали. Тобто ми будемо бачити найближчим часом, яка ефективність буде від цих приладів, і відповідно будемо бачити звітність. Комплекси автоматичної фіксації правопорушень сучасні, автоматизовані та точні. До цього часу їх тестували, а зараз використовуватимуть наповну. Комплекс працює таким чином, що стоїть лазеромірювач, є камера, яка зчитує ці номера транспортного засобу, і на пошту, на власника транспортного засобу, за місцем проживання, за місцем реєстрації транспортного засобу приходить відповідний адміністративний матеріал. Передбачена і відповідальність за порушення швидкісного режиму. В населеному пункті дозволена швидкість у нас 50 кілометрів. За це передбачено відповідальність за частиною 1 статті 122, а також за частиною 4 статті 122. Штраф за першу у нас 340 гривень, відповідно штраф за другу 1700 гривень. До 10 днів – пільговий період, коли можна сплатити штраф у розмірі 50% з моменту отримання адміністративного матеріалу. До слова, це можна зробити і в дії. Така функція користується популярністю у водіїв. Від 11 серпня вони розпочинають свою роботу, будуть фіксувати порушення швидкісного режиму. Також нагадаємо, що тут йдеться не тільки про те, аби притягалися водії до відповідальності за порушення швидкості, а й про те, аби зменшити відсоток причини дорожньо-транспортних пригод, оскільки, нагадаємо, понад 40% ДТП із загиблими та потерпілими трапляються саме через перевищення дозволеної швидкості руху. Ну і, звісно, тут є економічна складова, йдеться про те, що залежно від місця розташування комплексу. Загалом 20 комплексів запрацювали на території Закарпаття. Крім 4 нових, ще 16, які функціонували до повномасштабної війни. Патрульні поліцейські сподіваються, що це зменшить аварійність на дорогах Закарпаття.